Детальніше про очікування від французьких виборів у Європі ми поговоримо з нашим лондонським кореспондентом Богданом Цюпиним, який зараз з нами на прямому зв'язку з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, як перш за все в Британії, яка веде переговори про вихід з ЄС і сама готується до виборів, дивляться на французькі перегони? Мирослава, дивляться дуже-дуже уважно і напівжартома, але все ж таки, напевне, серйозно кажуть, що президентські вибори у Франції мають більше значення для Брекзиту, аніж, власне, британські вибори, які заплановані на червень. Тобто, якщо до влади у Франції прийде кандидат, який фактично погрожує розвалити Євросоюз, то у Лондоні кажуть, що бояться, що їм не буде з ким вести переговори. Але це, звичайно, крайнощі, і сподіваються, що до крайнощів не дійде, Мирослава. Росія не приховує, на якого кандидата ставить у французьких перегонах. У США, як ми бачимо, думки розділилися. Наскільки безпрецедентним є такі гучні заяви на підтримку того чи іншого кандидата від лідерів інших країн? Мирослав, оскільки я за європейськими подіями стежу з Лондона, то одразу ж на думку приходить заклик Барака Обами, коли він ще був президентом, до британців голосувати за те, щоб залишатися у Європейському Союзі. І ми пам'ятаємо, що британці, звичайно ж, проголосували не так, як їм радив закордонний лідер. І взагалі таке враження, що будь-якій країні людям не подобається, коли їм радять, як голосувати. Звичайно, Обамі допомагає те, що він зараз не посадовець. Але навіть, скажімо, така м'яка порада чи підтримка гасел Марін Ле Пен також може зіграти проти неї. Ми, звичайно ж, пам'ятаємо Україну і як українцям не сподобалося, коли їм радили, кого обирати, Мирослава. От якраз, якщо ти вже згадав Україну, глядачі не сумніваються в тому, що від того, хто буде наступним президентом Франції, означатиме життя або розвал Євросоюзу. Чого у цій ситуації очікувати Україні з її європейськими прагненнями? Мирослав, я би почав навіть з іншого, з того, що вже змінилося. Оскільки чинний французький президент Франсуа Оланд мав такі низькі рейтинги, що навіть вирішив не балотуватися на другий термін, то ми маємо вже одну дуже-дуже серйозну зміну. Нормандська четвірка змінить свій склад, хто би не переміг зараз на виборах у Франції. Якщо це буде Ле Пен, то важко собі уявити, як взагалі мінський процес виживе, тому що Ле Пен повністю підтримує позицію Росії, і важко собі уявити, як Україна може далі брати участь у ньому. Якщо ж президентом стане Макрон, тоді також досить складно собі уявити, щоб все залишалося як було. І ми дуже мало знаємо про зовнішньополітичні наміри Макрона, і, зокрема, щодо України, для того, щоб робити якісь висновки. Єдине, що ми знаємо, це те, що він наголосив, що він не буде таким послужливим щодо Путіна, як Марін Ле Пен. І він також наголосив, що його принципи відмінні від Путіна. А майбутнє Євросоюзу, ми думаємо, що навряд чи навіть Макрон буде виступати за розширення чи швидке розширення Євросоюзу. Це питання зараз не на часі в ЄС, і ситуація приблизно така. Дуже дякую, Богдане, і будемо уважно стежити. Сподіваємось на хороший репортаж у понеділок за результатами. Це був Богдан Цюпин з Лондона у прямому ефірі.